Як ФОПу правильно вибрати групу оподаткування, розповідаю у цьому відео. Якщо це питання для вас актуальне, додивляйтесь до кінця, відео точно буде цікавим. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Для початку коротко визначимося з термінологією. В Україні є дві системи оподаткування. Загальна система оподаткування, вона не має груп. Спрощена система оподаткування, яку в народі називають єдиний податок, вона має групи. Якраз ці групи на спрощеній системі оподаткування ми будемо обговорювати, загальну систему оподаткування обговорювати не будемо. Є чотири групи. Перша, друга, третя і четверта. Зараз їх детально обговоримо, зважаючи на декілька важливих критеріїв, щоб ви зрозуміли, які питання собі треба поставити для того, щоб вибрати правильну групу. Але якщо вам цікаво загалом про вибір системи оподаткування, а також цікаво почути про загальну систему оподаткування, рекомендую вам переглянути моє інше відео, де я розповів, як вибрати систему оподаткування. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. При виборі групи оподаткування потрібно відповісти собі на 4 ключових питання. Яким видом діяльності ви будете займатися? Чи плануєте ви наймати найманих працівників та скільки їх має бути? Який орієнтовний оборот у своєму бізнесі ви плануєте? І хто ваші клієнти? Це ФОПи, громадяни чи юридичні особи? Це важливо. На основі цих питань ми і будемо обирати групу оподаткування, і я вам розповім та допоможу для себе вибрати групу оподаткування, тому починаємо. Перша група спрощеної системи оподаткування або перша група єдиного податку підходить для приватних ремісників. Це, наприклад, якісь перукарі, це, наприклад, ремонт одягу, взуття або ремонт чи виготовлення меблів. Це ті люди, які не мають найманих працівників і працюють самостійно. Так само це торгівці на базарі, які теж не мають найманих працівників. На тій групі взагалі можна не думати про касовий апарат, але ваш офіційний оборот обмежений 1 мільйоном гривень протягом календарного року. Вашими клієнтами на першій групі можуть бути тільки приватні особи, зрозуміло, які прийшли до вас і скористалися вашими послугами чи купили у вас якийсь товар. Друга група спрощеної системи оподаткування, друга група єдиного податку – це синоніми. Вона є більш універсальнішою. Вона підходить для багатьох виробництв, вона підходить для торгівлі, а також підходить для надання якихось послуг. Ця група насправді дозволяє виконувати приблизно 90% всіх видів діяльності, і вона підійде саме для 90% різних видів діяльності. ФОП на другій групі може мати не більше 10 найманих працівників, причому, якщо в нього вже є 8 працівників, то наступна особа має бути особою з інвалідністю. Якщо така в нього особа буде, він зможе найняти 9-10 особу. Причому звертаю увагу, що за ту особу, яка має інвалідність, ви будете платити не 22% ЄСВ, а 8,41% ЄСВ, тобто буде пільга. Максимально допустимий граничний річний оборот ФОПа на другій групі 834 мінімальні заробітні плати, і це еквівалентно 5 400 000 гривень протягом календарного року у 2021 році. До речі, ваші витрати ніяк не враховуються, вони, по суті, включаються в повний ваш оборот. Наприклад, якщо ви річ купили за 10 гривень, продали за 15, то ваш оборот 15 гривень. Вже на другій групі треба враховувати правила роботи із касовим апаратом. Станом на зараз, на 2021 рік, до 1 320 000 ви можете не використовувати касовий апарат, якщо ви вже його перевищуєте і приймаєте готівкові платежі, вам потрібно задуматися про встановлення касового апарату, щоб не порушувати норми закону про касовий апарат. Але якщо ви торгуєте технікою, ювеліркою, медичними засобами або надаєте медичні послуги, вам зразу, незалежно від вашого обороту, треба встановлювати касовий апарат. Клієнтами ФОПа на другій групі можуть бути громадяни, інші ФОПи або юридичні особи для товару, незалежно чи на загальній, чи на спрощеній системі оподаткування, чи є платниками ПДВ, чи не є платниками ПДВ. А для послуг тільки юридичні особи на спрощеній системі оподаткування, незалежно від того, чи є вони платниками ПДВ, чи не є. На загальній системі оподаткування ФОП на другої групи послуги закуповувати заборонено. Якщо ми загалом підсумуємо першу та другу групу, то можна дійти до висновку, що в більшості її вибирають для торгівлі товарами. Тому що ваш податок не залежить від вашого
вашого обороту. У вас є лише верхній ліміт. А податок буде фіксований незалежно від того, скільки ви заробили. Відповідно, вашу маржу податок не буде з'їдати, на відміну, наприклад, від третьої групи. До речі, якщо комусь цікаво дізнатися, які податки платить ФОП у 2021 році, я вже це розповів у своєму окремому ролику «ФОП – податки у 2021 році». Залишу його за посиланням в підкасті, щоб ви змогли ознайомитись. Тепер переходимо плавно до третьої групи спрощеної системи оподаткування, третьої групи на єдиному податку, повторюсь, це синоніми. Ця група насправді є найбільш універсальною, вона фактично підходить для всіх видів діяльності, для роботи з будь-якими клієнтами, в тому числі для роботи з клієнтами з-за кордону. Кількість працівників на третій групі не обмежена, можете найняти хоч 100 людей. Але вам треба врахувати максимально дозволений оборот, який дорівнює 1167 мінімальних заробітних плат. Станом на 2021 рік це є 7 мільйонів 2000 гривень протягом року. На третій групі насправді досить часто працюють айтішники, фрілансери, маркетологи, будь-які інші особи, які надають послуги. Вони можуть отримувати оплату за ці послуги як на території України від юридичних осіб на загальній системі оподаткування, так і від платників за кордоном. Товари досить рідко продають на третій групі. Так само третю групу, наприклад, часто використовують будівельні бригади для того, щоб могти, наприклад, обслуговувати ОСББ або, наприклад, обслуговувати якісь державні органи і проводити там ремонтні чи будівельні роботи. Також третя група спрощеної системи оподаткування відрізняється тим, що це єдина група, де ви можете вибрати бути платником ПДВ. Можна, звичайно, ще не бути платником ПДВ, але в разі необхідності третя група вам дозволить стати платником ПДВ. Також розповім і про четверту групу спрощеної системи оподаткування, яка насправді популярна досить в вузьких колах сільськогосподарських виробників. Щоб бути на четвертій групі, треба мати дві умови. Перше, це виручка ваша має бути 75% складатися виключно від продажу сільськогосподарської продукції, і ви маєте бути власником або орендарем мінімум 2 гектарів землі, максимум 20 гектарів землі. Це вам дозволить зареєструватися на четвертій групі спрощеної системи оподаткування. Ваш оборот на четвертій групі не обмежується, ви можете продати стільки товару на таку суму грошей, яку ви можете виростити на цій земельній ділянці. Також вас не обмежують на четвертій групі і в кількості найманої праці. Щодо контрагентів, то ви можете співпрацювати як з фізичними особами, так і з юридичними особами, тут теж вас ніяк не обмежують. Що дає четверта група, це, по-перше, те, що ви платите податок в залежності від розмірів вашої земельної ділянки, але більш важливе, це те, що на четвертій групі сільськогосподарський виробник може брати участь в програмах, наприклад, державної підтримки, в якихось грантах та отримувати допомогу в зв'язку з тим, що він сільськогосподарський виробник. До речі, для тих, кому цікаво більш детальніше дізнатися про четверту групу спрощеної системи оподаткування, четверту групу єдиного податку, я вже знімав про неї окреме відео, яке залишу за посиланням в підкасті. Обов'язково перегляньте всім, кому це цікаво. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із тим, як правильно обрати групу для свого ФОПа. Якщо вам потрібні платні послуги або ж консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось з вами в наступних відео, попереду багато цікавого.